спортивній залі – аншлаг. Одні змагаються, інші вболівають. За перебігом подій уважно спостерігає маленька Оленка. Це наймолодша учасниця турніру. Побідали, вона любить. Так, а скільки тобі років? 4? Да. І ти вже що, прийшла змагатися? Да. А вже пробувала, виходила, змагалася? Да. І як тобі? Сподобалось? Важко було чи ні? Розкажи. Ні. 13-річній Олександрі перемога далася нелегко. Перемогу здобуває подорожна Олександра. Ця дівчинка, вона, можна сказати, чемпіонка. В неї дуже багато медалей. І це виграти, це взагалі таке, так, ну, страшно, коротше. Досвідчену суперницю Саша здолала за допомогою больового на руку – кімура. Чемпіон Хмельницької області з греплінгу Денис Куропаткін у сутичці використовував різні прийоми. Армбар і трикутник. Армбар – це больовий на руку, а трикутник – це удушаючий. Цей турнір є традиційним і щоразу проводиться напередодні Нового року. Організатори розповіли, хочуть дарувати дітям свято і підготувати їх до подальших стартів. Це до Нового року, це діткам цікаво, це подаруночки, вони чекають від Діда Мороза, від Святого Миколая. І тим паче, чим більше діток стартів, більше в них різних змагань, вони більш духовно загартовані, морально, фізично. Вони вже не бояться виходити на змагання будь-якого масштабу, вони вже... У них немає страху, вони виходять на килим, як на звичайному тренуванні. Учасники змагань отримали солодкі подарунки, а переможці ще й були відзначені медалями та кубками.